Не всі білоруси є співучасниками великої війни, затіяної російськими загарбниками в Україні. Доказ цьому – боротьба на боці наших збройних сил білоруського полку імені Кастуся Каліновського. Сьогодні командувач війська Денис Прохоров разом зі своїми побратимами завітали до Рівного. Білоруські бійці поспілкувалися з керівництвом області та запевнили, що продовжать проганяти окупантів з української землі. Визволення України, а потім ми... маємо надію на вольну і свободну Білорусь. І ми маємо надію на те, що у шерегах української влади, у шерегах українського народу, у шерегах українських збройних сил буде підтримка нас, як білорусів, у цьому питанні. За словами командира полку імені Каліновського, тотальна більшість білоруського народу виступає проти війни в Україні і будь-якої участі своєї армії на нашій території. Водночас підконтрольні диктатору Лукашенку командири та невелика частина електорату досі марять міфами про об'єднання слов'янських народів. Наразі українські військові тримають ситуацію на північному кордоні під своїм контролем, а робота над укріпленням рубежів, зі слів очільника області Віталія Коваля, триває. Будується фортифікаційні споруди, на жаль, летять ракети з тієї сторони, на жаль. Але ми щиро раді, що є справжні білоруси, які воюють на нашій стороні, такі як ви. І полк Каліновського – це приклад, що є такі люди. І ми впевнені, що ваш приклад дасть наснагу для всієї Білорусі. Попри певну спорідненість українського та білоруського народів, схожість наших мов, всі на своїх місцях повинні бути уважними та готовими до будь-яких провокацій зі сторони північного сусіда. Поки тамтешня влада повністю підконтрольна Росії, ситуацію на українсько-білоруському кордоні намагатиметься розхитувати, переконаний голова Рівненської облради Андрій Карауш. Я впевнений, що ми напрацюємо ті шляхи для того, щоб убезпечити і наш край від ймовірної загрози з Білорусі, яка дійсно є на сьогодні, видається, що дуже гарячою такою. Під час неформального спілкування керівники області та представники полку Каліновського обговорили готовність спільно реагувати на можливі ризики. А білоруські бійці й надалі захищатимуть Україну від окупантів, даючи надію своєму народові на повернення до вільного та демократичного життя. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.